Мої вітання в ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. І далі про головне. Ще 6 жителів області одужали від коронавірусної інфекції. 5 жителів Кам'янського та 1 Петриківського району. Про це розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Валерій Сердюк. За останню добу виявили 18 нових випадків захворювання. Всього їх в області 478. 70 людей одужали. І до наступних новин. В обласній дитячій лікарні зараз лікують дворічного Романа Кочеткова з Катеринівки. Вчора його доставили до лікарні. Хлопчик перевернув на себе кухоль з окропом. Зараз Роман у тяжкому стабільному стані. У нього опіки 15% шкіри. Йому зробили операцію. Опіки вкрили штучною шкірою. Про це розповів лікар-комбустіолог Артем Посунько. Мати Романа Катерина розповідає, що була вдома сама з двома дітьми. Хотіла заварити тісто на вареники. Я поставила в літрову кружку воду на газ, вона закипіла, я її виключила. Розвернулася буквально два шаги від газової печки, нахилилася, щоб достати клубніку. І коли в цей процес, що я нахилялася, син взяв полотенце і виходить на себе перехилив. Я вже це просив, коли він почав кричати, я поворачуюся, він вже весь в укропі. Я почала його з нього скидати, минути три десь я не могла стягнути з нього світер, бо він дергався, ну, смикався, я не могла. У Роми опіки підборіддя, шиї, грудної клітки та опіки на руках. Опечену шкіру видалили, рану закрили ксеноімплантом, розповідає лікар Артем Посунько. Ми не відкидаємо необхідності пересадки шкіри, яка буде проведена, але поки що ми не будемо це виконувати. Рани закриті гарним покриттям, то що я сказав, ксеноімплант. Дитина перестала втрачати рідину та білок через рани і зменшили рівень інтоксикації. Далі у нас планується поки що консервативне лікування, далі ми вже будемо слідкувати за робити висновки про необхідність операції, виходячи з динаміки по ранам. Ну, зазвичай це не обходиться однією операцією, зазвичай треба ще робити декілька пересадок шкіри, тому що досить велика площа, а дитина маленька і вона не витримує зразу масивних пересадок. Олександра Сова-Тимошенкова, голова благодійного фонду «Совушка», каже, що на лікування Роми зібрали 25 тисяч гривень. За сьогодні на медикаменти витратили 2700 гривень. І вже замовили ліки та штучну шкіру на 4 тисячі гривень. Скільки ще знадобиться грошей, не знає. Каже, це буде залежати від стану Роми. Зараз дитина гостро потребує донорської допомоги. Я зв'язалася з банком крові, нашим державним. Вони готові надати транспорт, щоб поїхати у селище, де живе родина. Щоб там зібралися люди, вони приїдуть туди взяти кров. Приблизно потрібно від 10 до 20 донорів на цю дитину. Хотілося б, щоб люди по можливості і у нас дали кров. У Дніпрі. В місті Дніпр на дитину. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро. У зв'язку із послабленням карантину з 12 травня у Дніпрі планують відновити роботу транспорту у звичайному режимі. Проїзд знову стане платним, але все ще потрібен буде спецквиток, паспорт, маска та рукавички. Про це розповів директор міського транспортного департаменту Ігор Маковцев. Спершу планують відновити роботу 39 автобусних маршрутів. До схеми руху деяких внесли зміни. Також планують відновити графік роботи електротранспорту, який діяв до карантину. Є і обмеження у кількості пасажирів, відповідно до кількості сидячих місць. Крім цього, з 6 травня додали пункти видачі спецперепусток, адреси та час роботи яких можна подивитися на сайті міської ради. Це маршрути номер 2, 10, 21Б, 23, 27, 35, 38, 39, 51, 57А, 64Г, 75, 85, 86, 88, 91, 92, 98, 106, 113, 115, 120, 121, 125, 136А, 141, 151Б, 153 і 157А.
Під час реконструкції паркової зони у Дніпрі державі завдали мільйонних збитків. Про це розповів речник СБУ в області Валерій Єфанов. За попередньою версією слідства, протягом 2017-2018 років комунальне підприємство оголосило два тендери на капітальний ремонт освітлення однієї з паркових зон міста. Загальною вартістю майже 9 мільйонів гривень. Перемогу в обох випадках здобула одна комерційна структура. Керівник фірми вирішив зекономити бюджетні гроші. Встановив освітлювачі нижчої якості та підключив їх з порушенням норм безпеки. Роботу приймало підприємство технагляду, керівник якого, незважаючи на очевидні порушення умов тендеру, підписав акт з висновком про належне виконання ремонтних робіт. За висновком будівельно-технічної експертизи, місцевий бюджет втратив близько 2,5 мільйонів гривень. Керівника підрядної організації взяли під варту, а керівник підприємства технагляду – на домашньому арешті. У Кривому Розі поліцейські затримали 66-річного чоловіка за використання радянської символіки. Про це розповіла речниця Криворізької поліції Оксана Лясонін. У нього знайшли 20 листівок із зображенням георгіївської стрічки, які він сам виготовляв та впродовж 2 тижнів розклеював на стовпах. Затримали його вчора місцеві активісти. У поліції відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна або без такої. Під час перевірки даної інформації правоохоронців виявили на місці містянина, який розклеював на стовпах листівки з комуністичною символікою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 436 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, а саме це виготовлення поширення комуністичної символіки. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років, конфіскацію майна або без такої. Ну, а наразі це всі новини. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся більше інформації. Також заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Телеграмі та Фейсбук. На все добре та бережіть себе.